хто не хоче набирати вагу, да? Перекуси три рази в день. Да? А якщо ви вже якщо у когось є гастрит, колі, да, лікар сказав, що там треба 5 разів день їсти. Значить, які це мають бути перекуси? Це мають бути овочі, туди можна оріхи. Це не тістечко, не кава з тістечком. Кава можна, да, без цукру. І що треба ще забрати? Да? Випічку забрати на маргаріні, тому що я говорила, що корисне, да, а що не корисне. Саме один з самих некорисних продуктів – це трансжири. Да? Далі зменшити кількість цукрів. Зовсім їх відмовлятись не потрібно, але треба ж якби чітко розуміти, що у нас цукор везде додавлений. Да? Тобто, якщо того десь там чаю, каву, цукор колотити не треба, нікуди не треба додавати його. Ну, випічку, як ми робимо, понятно, ми додаємо. А так ніякі продукти, навіть там як ми компот, сухофрукти, по мінімуму класти. Да? Що таке глікація? Глікація білків, іменно глікація з білками проходить. Це коли глюкоза ліпиться до білка, і він вже свою функцію не виконує так, як треба. Дуже видно це по колагену. Коли глікація, портиться шкіра. Да? Є аналіз на глікований гемоглобін. Це має бути крім глюкози, ми перевіряємо глікований гемоглобін. І якщо це уже оцей зв'язок глюкози, який пройшов з колагеном, от, його розірвати ще наука не навчилась. Але є трави, які попереджають, коли з'їлись. От, наприклад, розмарін, найбільший із трав, да? Він попереджає глікацію. В цьому в грипайні є теж речовини, які попереджають цю глікацію, зменшують кількість. Тому рівень того, що ми їм солодко, треба контролювати. Якщо ми солодке з'їли, піти, так як я казала, відробити це потрібно. Відробити, да? Тобто потратити енергію, якщо ми з'їли більше, ніж треба. Яка разова доза без того, що воно піде тільки в енергію і не пошкодить, да? От ми ж все рівно ж там, ну хтось там додає цукор в каву, да? Або там бере мед. Фруктоза, до речі, фруктоза більш шкідлива, ніж глюкоза. І оце от мед дуже довго позиціонувався як дуже корисний продукт. Да? Там є біологічні активні речовини, вітаміни і так далі. Але там більше за счет фруктози, ну це дуже така гра, невідомо, чи він більш корисний, чи ні. Є моменти, коли його потрібно нам, да, вживати. Наприклад, профілактика ковіду при лікуванні ковіду. Мед свою доказану теж має доказову базу. Але за счет того, що фруктози там дуже багато, фруктоза саме шкідлива і солодкого. От три віда сахара робили такий опит, да, давали і провірили глікацію. Тобто три тістечка спечені з лактозою, молочним сахаром, з фруктозою і з глюкозою. І саме більше глікацію висуває, на жаль, фруктоза. Це те, що в фруктах, і те, що в мед. Да, і те, що в мед. Ну, а діабетикам, да, раніше давала з фруктозою, але зараз уже ні. Що від глікації ще медицина не придумала.